У п'ятницю, 23 січня, на Прикарпаття з робочим візитом приїхав міністр соціальної політики України Павло Розенко. Високопосадовець ознайомився з роботою колективу Івано-Франківського геріатричного пансіонату, а також зустрівся з керівниками обласної держадміністрації, представниками профспілок області та очільниками установ сфери соціального захисту населення. Під час офіційного візиту на Івано-Франківщину міністр соціальної політики Павло Розенко вивчає досвід реабілітації учасників бойових дій на Сході і відповідні місцеві ініціативи. Спершу посадовець відвідав геріатричний пансіонат. Заклад розрахований на 200 місць. Наразі у ньому проживає 165 пенсіонерів, яких обслуговує 109 працівників. Зустріч із колективом провів за зачиненими дверима. Роботою закладу залишився задоволений. Розенко запевнив, установам такого типу потрібно рухатися вперед, самим залучати приватний капітал, спиратися на роботу волонтерів, а не чекати, що держава дасть. Є закон України там про державне приватне партнерство, коли на базі державної власності ми даємо можливість приватному бізнесу, громадським організаціям, в тому числі долучатися до процесу надання соціальних послуг, залучати закордонних інвесторів тощо. Тобто ми будемо відкривати ринок України, ринок соціальних послуг, при тому жорстко контролюючи стандарти соціальних послуг. Далі міністр соцполітики зустрівся із головою облдержадміністрації Олегом Гончаруком, головою обласної ради Василем Скрипничуком та начальниками профільних департаментів облдержадміністрації. Під час зустрічі йшлося про відсутність на Прикарпатті місця для реабілітації бійців АТО. Гончарук наголосив, що не вірить у те, що держава направить на місця кошти для закупівлі путівок у санаторії. На Івано-Франківщині є санаторій Черчі, утім, каже Розенко, там неможливо створити такий реабілітаційний центр, бо він знаходиться у профспілковій власності. Держава на сьогоднішній день не може його вилучити з приватної власності, забрати собі і сказати, що на базі цього санаторію є. Тому є різні концепції. Область пропонує будувати центр фактично з нуля, є начебто під це земля. Але проблема полягає не в тому, щоб звести щось нове. Да? Проблема полягає в тому, що хлопці приходять з фронту вже сьогодні. Під час зустрічі із представниками профспілок, працівниками соціальних установ, громадських об'єднань Павло Розенко повідомив, що хотів би почути не тільки ініціативи, а й конструктивну критику реформ, які започаткував уряд і які мають на меті підвищення соціальних стандартів в Україні. Вперше в історії України від слів про децентралізацію зроблений перший реальний крок до децентралізації, коли з центрального рівня певна, скажімо так, кількість повноважень, в тому числі і податків, і зборів, переходить на місцевий рівень. Був прийнятий окремий закон щодо легалізації заробітних плат, в якому дуже є серйозні компоненти реформування нашої соціальної сфери. Рухаємося всіма гілками влади, законодавчої, представницької, в одному напрямку. Тут є представники профспілок, ми десь теж вибудовуємо на сьогоднішній день алгоритм співпраці у нас на теренах нашої області. Я би мав велике бажання, щоб сьогодні, користуючись нагодою, ми провели нашу зустріч в конструктивному діалозі, почерпнули для себе максимальну кількість підсказок, я не побоюсь цього слова, як при переході в нових економічних умовах ми повинні з достоїнством виходити зі всіх ситуацій. Міністр попросив очільника Прикарпаття прискорити оформлення субсидій на житлово-комунальні послуги, аби не було ажіотажу серед населення через підвищення цін. Я не виключаю, що коли буде наступне підняття субсидій, просто піде вал людей. Тому за рахунок посилення інформаційної кампанії в районах, в області, ви повинні закликати людей і створити можливості для людей прийти швидко і сьогодні саме, коли немає от зараз підвищення цін, починати оформлювати субсидії. Оформивши субсидії сьогодні, людині не потрібно буде там через 3 чи через 4 місяці приходити до нас знову і оформити знову. Далі ми будемо все робити автоматично. Присутні також цікавляться змінами, які розпочалися у Україні. Питання скорочення.
скорочення, про яке сказала міністр фінансів, 20% державних службовців, 3% бюджетників. Чи є потреба зараз робити це скорочення? Адже ми йдемо до того, що буде ліквідовані обласні державні адміністрації, районні адміністрації, уже десь до жовтня готуються. Чи є потреба зараз будоражити людей і оцю роботу починати? Міністр попросив посилити співпрацю із волонтерами і громадськими організаціями, які допомагають українській армії. А ще доручив працівникам установ соціального захисту налагодити контакти із військовослужбовцями, які повертаються зі Сходу. Під час брифінгу міністр соцполітики Павло Розенко наголосив про допомогу воякам АТО та їхнім сім'ям. Відповідно, допомогу отримують і сім'ї Небесної Сотні. Також торкнувся питання нарахування та оподаткування пенсій. Розмах між мінімальною пенсією 940 гривень і максимальною пенсією досить значний, але якраз системою оподаткування великих пенсій ми все-таки цю систему вирівняли. Тому очевидно, що і в подальшому, це, я хочу відверто сказати, що це не завершення змін в пенсійному законодавстві. Ми дуже суттєво сьогодні обмежили пенсії різного роду чиновникам, народним депутатам, прокурорам, суддям, державним службовцям. Ми знизили поріг нарахування їм пенсії, якщо ще декілька років тому 90% вони мали від заробітної плати пенсії, то сьогодні вже 60%.